ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість. Це керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук. Вітання, пане Павле. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Пане Павле, ну не можемо не почати з ситуації на півдні, зокрема на Херсонщині. З кожним днем з'являється все більше інформації про звільнені села на цьому напрямку. Чому, на вашу думку, настільки активізувалися наші збройні сили і почали деокуповувати цю територію саме після ось останніх заяв про анексію цих територій з боку рашистів? Ну, по-перше, Генеральний штаб вчора виступив з черговий раз зі зверненням по можливості не коментувати тактичні дії наших збройних сил. Тоді тож до тактики ми не будемо опускатись. Будемо поговорити про концептуальні питання, це не є секретом. Насправді операцію зі звільнення Херсонщини триває вже декілька місяців. І її характер, він визначається не хотілками Путіна там щодо там анексії, приєднань чи що він там ще хоче, а військовою доцільністю. На відміну, наприклад, від Харківського напрямку, дії на правобережжі Дніпра обумовлені тим, що там сконцентрована досить потужна угруповання противника. Там складний для ведення наступальних дій фізико-географічні умови, рельєф місцевості. Тому там і відбувається просування наших військ на перший погляд повільно, чи навіть інколи здається, що там нічого не відбувається. Насправді там тривають вже декілька місяців дуже часом дуже важкі бої. Часом противник складає дуже жорсткий опір, і наші хлопці не можуть взагалі просунутися. Часом просування має такий тактичний характер і дозволяє зайняти позиції зручні для подальшого наступу. І, власне кажучи, якщо подивитися за ці місяці, за останні місяці, карту в динаміці, то плацдарм ворожий скорочується поступово. І те, що на правому фланзі, на півночі цього угруповання наші хлопці змогли прорвати, в двох місцях прорвати оборону, це дуже велика їм шана, тому що здійснити тактичний прорив там було досить важко. І, ну, реально, зараз певною мірою вийшли наші війська на оперативний простір. Хоча, повторюсь, там місцевість складна і густонаселена. Тому говорити про такий новиноподібний розвиток в наступу, я думаю, зарано. Втім, ворогу там мішечок накльовується. То, пане Павло, що чекає дійсно рашистів, зокрема на правому березі Дніпра, на Херсонщині? Чи є в них можливість якось там ще втікти, чи вони знову ж таки можуть потрапити в цей котел і перетворитися на добриво на українській землі? Ну, власне кажучи, плацдарм великий, плацдарм значною мірою ізольований вже давно, мости і переправи знаходяться, перебувають під постійним вогневим впливом наших ракетно-артилерійських підрозділів. І втекти вже не так легко з цього плацдарму. І якщо, думаю, що російське військове керівництво розуміє безперспективність утримання плацдарму на правому березі Дніпра, Херсонського плацдарму, от, втім, там є політична складова, це бажання Путіна утримати Херсон і Каховський гідровузол за будь-яку ціну, тому він буде класти своїх орків, не зважаючи ні на що.
А ось ці чмобіки, які їх називають учасники часткової мобілізації на Росії, чи вони можуть щось там змінити на цьому фронті, чи якось його посилити, чи, можливо, навпаки, вони внесуть якийсь розбрат в тій ситуації, яка там складається? Ну, власне кажучи, якщо говорити про короткострокову перспективу, то ті чмобіки, які потрапляють на фронт от прямо зараз, це гарматне м'ясо, це щось схоже відбувалося раніше за рахунок поповнення особовим складом з відновлених людей на Донеччині, там, на Луганщині, на Запоріжщині, на окупованих територіях. Серйозно це не впливає на перебіг подій. А от що, якщо говорити про мобілізацію Російської Федерації в цілому, то можна її, власне кажучи, розкласти. Насправді її треба розкладати на декілька етапів. От зараз перший етап – це частину мобілізованих використовують саме як гарматне м'ясо для з метою затикання дірок в тих підрозділах Збройних сил Росії, які втратили боєздатність на передовій. Це найменш ефективний спосіб використання мобілізаційного потенціалу. Другий момент – це те, що частину мобілізованих відправляють на формування нових частин і з'єднань Збройних сил Російської Федерації або на відновлення боєздатності тих частин, які повністю були полишені, ну, боєздатності, повністю були розгромлені раніше і відведені в тим. Там процес більш системний і тривалий. Схоже, що вони планують провести індивідуальну підготовку бійців, злагодження, всі етапи злагодження, і потім цими підрозділами посилити свої війська. Це досить небезпечна тенденція, але треба розуміти, що десь 2-3 місяці їм на це знадобиться. Ну і третій момент – це те, що частині з цих сил і військ мобілізаційного резерву будуть готувати найбільш підготовлені якісь частини для стратегічного резерву. Це ще більший період часу займе, але це також небезпечно, тому що треба розуміти, що російський мобілізаційний потенціал – це декілька мільйонів. Скільки сотень тисяч цих мобіків буде призвано – невідомо. Отже, маємо таку десь пару місяців таку нішу для можливості вплинути на противника, досягти максимальних успіхів, коли противник найбільш ослаблений і не може поповнити свої підрозділи за рахунок мобілізації. Втім, і через 2-3 місяці треба ж теж розуміти, що мобілізовані ці підрозділи, вони слабіші, ніж кадрові частини, які були в лютому цього року. І, ну, пане Павле, звісно, ми говоримо саме про мобілізацію живої сили, але зрозуміло, що вони не можуть воювати одними автоматами Калашникова, так? Тобто потрібна ще якась військова техніка, і військової техніки дуже багато знищили українські збройні сили. Хотілося би поговорити саме про технічний потенціал Росії, наскільки він вичерпався і наскільки ці резерви можуть поповнити росіяни для того, щоб утримати український контрнаступ на півдні? Ну, насправді, якщо дивитися, знову ж таки, мобілізаційний і стратегічний потенціал російських збройних сил по техніці, то він досить великий. І ті відсотки знищеної техніки, вони в порівнянні в загальній масі, вони це декілька відсотків, інколи декілька десятків відсотків, а для серйозної зламу, серйозної різниці, це має бути 30% і більше, тоді Збройні Сили стають недієздатними. Дійсно, частину техніки, яка у них була боєготова, ми вибили
Ми приватизували, так скажемо, ще з нею частину. Це добрий такий ленд-ліз був для Збройних сил України. Але частина техніки, яка у них залишилась, вона ще досить велика. Це техніка на складах зберігання і переважно застаріла, але її можна ввести в бойовий склад і використовувати не так ефективно, як найбільш сучасну техніку. До слова, і відсоток сучасної техніки до 2022 року у росіян там складав, здається, 38% порядка складі Збройних сил Росії. Власне, якщо говорити про кількісне і якісне співвідношення, зрозуміли вже ми, що дуже багато цього металобрухту, тому що навіть самі росіяни, російські війська не називають техніку, на якій вони сюди їдуть, технікою, бо там до половини із неї ламається ще по дорозі, про це розповідають полонені, зокрема. Ось тому, якщо говорити, порівнювати ту техніку ще радянських зразків, яку везуть сюди росіяни, з тією технікою, яку ми отримуємо по ленд-лізу, тому ж від наших західних партнерів, то якщо говорити про втрати, то яке співвідношення втрат української техніки нової, отриманої по ленд-лізу, так, із тією тим металобрухтом, який завозять сюди росіяни? Ну, власне кажучи, треба розуміти, що та техніку, яку ми отримували від наших європейських партнерів, переважно була також радянською, старою радянською технікою різної ступені модернізації. Це, ну, наприклад, там поляки передають там 10 модернізованих Т-72 вже польської модернізації сучасної танків, і там декілька десятків старих Т-72, яких у них були на зберіганні. Там у греків ми взагалі беремо старі БМП-1. У когось, ну, власне кажучи, вигрібали ми теж все по сусекам. І так, як і кацапи. Інша справа, що останнім часом йде значна частина, досить велика частина, наприклад, бойових броньованих машин вже натівського зразка. Більшість з них тих, що були в користуванні, але вони дуже, деякі з них дуже добре зарекомендували себе в різних умовах експлуатації. І нам теж техніки не вистачає, і нам не до жиру, як то кажуть. Хтось воюватиме на БМП-1, хтось на М113. І це теж добре. Чим краща техніка, тим виживаємось більше. На жаль, досі не вирішене питання щодо постачання танків сучасних натівського зразка. Це було б дуже, це було б, був би певний прорив, тому що ми готуємось до наступу, ведемо наступ, а бронетехніка – це важливий, ключовий елемент для цього. На жаль, поки що ні по Абрамсам, ні по Леопардам, ні по Леклеркам питання не вирішено, але певні надії на це є. Дуже, дуже важливо, ну і навіть всі це розуміють, поставки важкої артилерії нам, які здійснили за останні місяці наші партнери, фактично, які привели до зламу в співвідношенні сил. Ми не отримали переваги в артилерії. На деяких ділянках у противника зберігається велика навіть перевага по засобам ураження, але далекобійність, маневреність і точність тієї зброї, тих, починаючи від трьох сімйорок гармат, три сокири американські знамениті гаубиці, і завершуючи цезарями, панцергаубицями, ну і хаймерсами, безумовно, які, ну, фактично змінили стратегію застосування Збройних сил України, зламали стратегію логістики противника, і до певної міри це стало причиною такого перелому в ході ведення бойових дій. Безумовно, при тому, що основна рушійна сила
того, що відбувається, це мужність і мотивованість наших бійців. Дякуємо вам, пане Павле, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими радіослухачами і телеглядачами. Отже, нагадаю для них, Павло Лакійчук, керівник військових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» в ефірі громадсько-інтерактивного та Радіо-1. На все добре, тримаємося.